Доброго вечора. Ми в прямому ефірі. Це програма «12 жінки» на Ісландії. Ви також можете долучатися, попри те, що ви не серед тих 12, які сидять за цим столом, і які будуть сьогодні обговорювати тему. Яку я відразу виношу на обговорення? Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков має піти у відставку. Так чи ні? На початку нашого ефіру ми завжди голосуємо, ми ставимо плюс чи мінус, а потім починаємо обговорення. Чому сьогодні я виношу цю тему, попри те, що ви можете сказати, питання ж не в Арсені Авакові, питання в системі. Ви можете сказати, справа не тільки в Катерині Гандзюк, яку поховали сьогодні у Херсоні, були ще вбивства. Але ви не можете не сказати, що справа абсолютно в усьому і водночас. Чи почуваємося ми захищеними в цій державі, чи дійсно ця держава потребує людей, які хочуть розбудовувати країну, міняти цю країну. Про це ми говоримо сьогодні, в день поховання Катерини Гандзюк. Я нагадую, що вона виконувала обов'язки керуючого справами виконкому Херсонської міськради. І про це ми будемо сьогодні говорити. Я здивувала вас темою, скажіть, будь ласка. Так. Здивувала, так? Да? Все, давайте. Угу. Давайте, передавайте мені. Звичайно, у нас побоювання постійно тут є за цим столом, коли ми робимо цю програму, що якщо буде всі 12 плюсів, то нема про що говорити. Так, ага. І тоді ми зараз встанемо і підемо. І ви даремно сюди приходили. Це консенсус. Знаєте, чомусь. Так, ну а що, сьогодні якраз буде така програма у нас суцільна. Шановні, вітаю. Це найкоротша програма за час існування 12, всі 12 плюсів. 12-0. Можемо програму нашу закривати. Але у нас є аргументи тих людей, які будуть ще дивитися нашу програму, і ми теж будемо їх зачитувати, і ми все-таки поговоримо про це. Тому що ми ж розумні жінки, і ми знаємо, що таке твердження «поміняти одного не зміниться система». Чому ви тоді настільки всі проти Авакова? Не міністр внутрішніх справ особисто вбив Катерину Гандзюк. Не він однозначно. Які у вас аргументи, чому ви настільки проти нього? Можна я начну? Давайте. Представляйтеся. Кожен представляється, називається, чим він займається, своє ім'я, прізвище. Да. Меня зовут Ирина. Я основатель первого в мире туристического пространства Travel Hub. Это место, где мы собрали максимальное количество сервисов, связанных с путешествиями. Я проголосовала «да», потому что я считаю, что нужно вообще всю систему поменять. И проблема действительно не только в Авакове, а в тех ценностях и в том, что на сегодняшний момент абсолютно вся верхушка, скажем так, ее нужно просто заменить. Поэтому... А на кого будем менять? Меняется на людей с другими ценностями, потому что если идет один Аваков, останутся все остальные, все равно ничего не поменяется. Человек попадает в систему, и он просто вынужден действовать по тем правилам игры, которые существуют в системе. Так. Поэтому я считаю, что нужно людям приходить, которые, ну, во-первых, имеют другие ценности, которые понимают, как работает вообще Европа, и как... Которые любят свою страну, скажем так. Але ж погодьтеся, що Аваков не стара людина. Ті, хто зараз працює в поліції, не стара людина. Де ми нових наберемо, які розуміють? І вони всі постійно говорять, і прийшли вони на хвилі того, що вони обіцяли нам нову країну. Яка гарантія того, що ті інші нові не прийдуть з такими самими гарними намірами? Ну почему? Есть же люди, которые действительно хотят изменить Украину, которым хочется, чтобы их дети здесь росли и развивались, а не уезжали за границу, как многие сейчас делаем. Да. И новые, вот молодые люди приходят, но опять-таки это кто приходит? Либо родственники, либо дети, которые уже как буратины заточены под старую систему. Поэтому мне кажется, что это, знаете, как инъекция, прививка должна быть, и этот вирус должен распространяться. Но на сегодняшний момент просто задали вопрос про Авакова, я проголосовала. Да, но это не только речь об Авакове. Угу. Так, може, все-таки не треба бути настільки жорсткими і казати «іди геть»? Ну, ви сказали ствердження, я висказала своє мнение по этому поводу. Добре, давайте. А можна доповнити? Да. Всім добрий вечір, мене зовут Любов Мочалова, я сценарист, телеведуща і основатель торгової марки «Мочалова Продакшн». Ми спеціалізуємося на промо-роликах, съемках и корпоративных видеоблогах. Что касательно Арсена Авакова, я тоже, соответственно, проголосовала за его отставку. Почему? Потому что мне он в первую очередь не симпатичен лично как человек. То есть,
когда он выступает, он, я не буду судить его профессиональные какие-то качества, потому что я не настолько владею ситуацией, и я понимаю, что, конечно, команда делает, то есть свита делает короля и так далее, но никто не отменял того, что рыба гниет с головы, и если человек пришел с такой командой и за столько лет, ну, за пару лет, не навел порядок, и столько было убийств, и журналистов, и, ну, я как журналист, я просто не могу спокойно на это реагировать, когда не было отреагировано адекватно ни на одно убийство ни одного журналиста за эти годы. Угу. Тоді, Люба, чи треба бути в темі, щоб це знати? Ну, тобто, ви сказали, що я не глибоко в темі, а чи треба бути в темі? Ми і так в темі, ми бачимо, що точки немає. До речі, коли загинула Катерина Гандзюк, жодного разу Аваков не висловився. Віддувався Князів, голова поліції, а Аваков, він причаївся, можемо сказати. Хоча, знову таки, чи повірили б він, ми, якщо б він говорив? Да? У кого ще які аргументи? У мене, якщо дозволите, два моменти. Да, мене звати Амінат Сулейманова, я адвокат, спеціалізуюся в міжнародному праві. Два моменти. Перший момент – це вопрос честі. Коли відбуваються такі преступления в країні, всегда министр должен уходить в отставку. Это вопрос чести, это вопрос престижа страны, это вопрос того, что данный министр как минимум не справился со своей работой в том, что касается оперативной деятельности, в том, что касается предупреждения подобного рода преступлений. Но лично к господину Авакову моя основная претензия состоит в том, что именно он в нашей стране создал атмосферу толерантности к подобного рода бригадам, к подобного рода решению вопросов. Это его принципиальная позиция. Он неоднократно повторял ее на своей странице Facebook и в других средствах массовой информации. Мне вообще крайне не нравятся персоналии, которые сейчас пришли к управлению, скажем так, силовыми ведомствами, да? Они забыли о том, что работа ведется оперативниками в кабинетах, а не ими в Фейсбуке. Они предпочитают делать громкие заявления, безосновательные, забывая, например, о презумпции невиновности и так далее. Они предпочитают прокукарекать, а там хоть не расцветай. А вот скажи, пожалуйста, тогда зустричная. Я прошу прощения, прямое последствие того, какой политики придерживается господин Аваков и господин Луценко туда же. Амінат, зустрічне питання. Вирнула інформація про те, що замовником може бути депутат з БПП і гроші особисто на це вбивство передавав його помічник. Мені цікаво, ви як адвокат, як сприймаєте цю інформацію? Ми не розуміємо, звідки ноги виросли. Можливо, це діряве слідство, можливо, хтось там спілкуючись, тому що Катя в Херсоні була не просто дівчина, яка хотіла змінити світ. Вона знала дуже багато і вирішувала дуже багато питань. Тобто, можливо, хтось її з друзів. Поспілкувався, дізналися про це. Але знову таки, оця заява зараз фігурує геть всюди в ЗМІ, але ну, чи правильно навіть медійники переказують її з вуст в уста? І якщо б це було все-таки правове суспільство, так би мали лунати всі підозри, звинувачення настільки активно, вільно? Вы знаете, вообще в том, что касается свободы прессы, нам нужно разделять, да, то, что выходит из уст людей, облеченных властью, и свобода прессы. Пресса должна быть абсолютно свободна. Пресса должна иметь право говорить все, что угодно, в том числе даже обвинять. Потому что тут ничего плохого. Здесь нет ничего плохого, здесь перекосы не страшны. Это прививка от тоталитаризма. Да. И в разумном обществе, в котором баланс интересов соблюден, и общество, гражданское общество довольно взрослое, они отдают себе отчет, что это просто заявление прессы. Но проблема-то ведь состоит в том, что у нас как о раскрытых преступлениях заявляет генеральный прокурор и министр внутренних дел, в то время как даже подозрение еще не было кому-то объявлено. Да? Вот в этом колоссальная проблема, которую я вижу. Если вы говорите про справу чести, вы помните, что генеральный прокурор Юрий Луценко озвучил намер і готовність піти у відставку. Не проголосували. Але не проголосували, знову таки, дивна поведінка Парубія, який виніс голосування за зняття з Луценко повноважень на рейтингове голосування. Якщо б вони поставили його на порядок денний, депутати, як діти, б зосередилися, зрозуміли, що треба зібратися. Не факт би, що його відсторонили і проголосували всі 238 депутатів, але у зв'язку ми маємо там 38 чи 36 депутатів. Це взагалі ні про що. Ніхто не голосує. Зрозуміло, що президент
не підписує, президент не пропонує. Тобто якась трошки така дурня відбулася, як і завжди. Ніби процедурно все правильно, але якась таки дурня. У кого ще які аргументи на користь свого плюса, що Аваков має піти у відставку? Хочу звернутися до тих, хто зараз нас дивиться. Аргументуйте теж вашу позицію. Невже жодного прихильника Авакова серед наших глядачів немає? Зараз нічого особистого. Але, як сказала Любов, він мені просто не подобається як людина. А от я скажу, а я постійно виховую себе так, щоб функціонери взагалі мені не подобались, щоб я тільки оцінювала їх функції. І тут однозначно людина не порається з функцією, вбивства не розкриваються. В першу чергу нас, як журналістів, цікавлять вбивства журналістів. І ось таких настільки активних людей-бійців, як була Катя Гандзюк, шкода, що маємо говорити так, була. І тому зрозуміла, людина, яка постить фоточки з десь там з захмарних висот і не розбирається з тим, що на землі, ну не викликає поваги, так це точно. Ви хочете додати? Давайте. Да. Меня зовут Марина Титаренко, я программный администратор и финансовый ассистент политической иностранной компании. Мы работаем при Верховной Раде Украины. Ух ты! Я поставила плюсик, хотя у меня как бы такое плюс-минус. Я понимаю, что отставка Авакова ничего не изменит в системе. Он мне лично нравится, как человек и как личность. Я считаю его сильным мужчиной, он такой вызывает у меня уважение. Ну, дивіться, Люба сказала, що він постить фоточки, немає розкриттів, він мені не подобається, як людина. А ви навпаки кажете, що викликає у вас повагу. А вам чим він тоді подобається? Просто от як зовнішність його? Сексуальний тип? Ні, внешне видя чоловіка, ти примерно можеш представляти його личність. Ага. Мені подобається будь-який тип сильного мужчини. Ага, зрозуміло. А да, сильний, да, здержаний, не знаю, да. Може бути, ще не шкіряк, восточна кров так, да? Моя теж як-то... Не шкіряк, скажете? Зараз шкіряк відбувається, за... не тягне, да, відбуватися за лапу, але відбувається, бачите, він теж, напевно, ну, я поставила плюс, тому що все-таки правильно сказано було, риба гніет з голови. Тобто я вважаю, що зміна одного чоловіка нічого абсолютно не рішить. Заміна системи навіть всіх до участковых ничего не решит, потому что это менталитет. Любой человек, приходящий во власть, он будет меняться под эту систему. А я, скажем так, там ближе, поэтому я понимаю, что все мы здесь сидя говорим, что ой, да что они там делают, однозначно. Вот я бы... Вы однозначно. Не понимаете, что происходит, когда ты попадаешь как бы туда, и твои ценности могут меняться, потому что своя рубашка ближе к телу. Поэтому я, конечно, поставила плюсик, но это так, знаете, скажем так, у вас теж лучше сумнів, пусть уйдет, більше... чем нет. Ну, как бы, я не знаю, может быть, хоть какой-то там 0,5% было бы вероятности изменения чего-либо в этой системе. Хотя я вообще не верю в изменения. Взагалі не верю. Ну, тобто людина, яка працює при Верховній Раді, зараз вносить вердикт, я взагалі не верю. То, що було в Україні щось по-другому, це повинно пройти лет 20. Не вірите в швидкі, не вірите загалом, бо всі ви знаєте нашу сутність. Да. Тобто я ж говорю, должно пройти лет 20, как минимум поколение должно смениться для того, чтобы полицейские, суды, врачи, учителя были другого вообще менталитета. Я нещодавно спілкувалася з хлопцем-затошником, який з місця Ізюм, і він розповів мені історію, йому 23 роки, він поїхав зараз в Польщу на заробітки. Каже, я діджеєм заробляю навіть більше. Він хотів в Ізюмі все змінити. Він прийшов за то і хотів змінити абсолютно геть усе. Він каже, я знайшов проєкти, я знайшов європейське фінансування. І ті люди, які мали просто поставити підпис, це стосувалося молодіжних проєктів. Вони не зробили цього, тому що вони розуміли, що плюси будуть нам як громадські організації, а не їм. І вони цього не зробили. І, каже, всі ми, хто працював над цим півроку і шукався, ми всі виїхали, вони там, ну, здається, всі вони виїхали до Польщі. І він каже, розумієте, я повністю розчарувався. Я кажу, ти переконаний, що ти повністю розчарувався? Ти не хочеш повертатися в Україну? Він каже, ну може я колись і повернуся, тому що в принципі було б непогано, я цю країну люблю. Я кажу, давай ти, будь ласка, не будеш розчаровуватися. Тому що твоє покоління і покоління за тобою, вони мають бути іншими. Це вже не апаратні діти. То ви все одно, я вірю, що ви будете міняти. Раз ти вже в 23 роки пішов на таке, щоб пропонувати цій владі, про яку навіть там навіть імен не знали, можливо, я надто оптимістка була. Але не кажіть так, що система не поміняється, хочеться ридати. Давайте. Так, я Вікторія Білан, я керівник громадської організації «Загортування духа і тіла, полюби життя будь-яким способом», організатор проєкту «Битва» і «Міс Екстрім Ворлд». І ще я HR. Як HR, Human Resource Manager, да, я вам можу сказати, що якщо
У Акова настільки погана компанія, да? І він не знає, що зараз робити, і от такі, так чинить таким способом, то він те зможе змінити свою команду. І ця команда може йому допомогти щось налагодити. Це тільки бажання, да? Тому що я якраз своїй організації такими займаюся. Да? Тобто я не їду з країни, тому що мені не дають тут щось зробити. Я б'юсь головою об стіну дуже багато разів, да? Щоб підтримали якісь реальні хороші проекти, але я розумію, що це може зайняти довго часу. Але я не бачу, що він б'ється головою об стіну, щоб щось змінити. Він просто йде там по хвилях, пливе. Це не дуже гарно. Дивіться, от ви ж, Віка, в Фейсбук як Міс Екстрім Ворлд викладаєте свої світлини, правильно? Звичайно. Да. А Аваков свої не викладає. А можливо, у нього обличчя постійно в крові? І у нього, ну, він б'ється. Просто він не викладає ці світлини, тому що він весь стривалений постійно. Треба, щоб до нашого проєкту прийшов і побився, ми тоді побачимо. Да, насправді, хорошо. Якщо людина бажає змін, він так і буде політику свою гнути. А тут немає, да? Якщо у нас є смерті такого рівня, він вийде і скаже про це, а не буде як... Хтось там ховатися за спинами інших. Попри те, що висловилися не всі, поверну питання до вас, Марина. А як вважаєте, чому він може не хотіти змін? От Віка каже, треба поміняти команду, потім поміняти систему. Ви кажете, система не поміняється. Чому Аваков не хоче змін? А навіщо, да? Все, ну, якщо йому хорошо, і він построїв для себе свою систему, я надіюсь, він... Я имею в виду, я думаю, что он построил под себя свою систему. Ну, мы систему. Думаем, что так, он побудовал систему. Как, ну, не паутина, это некрасиво. Ну, вы понимаете, цепочка, да. Пирамида, может, пирамида, так сказать. Скажем, красиво, нетворк. Зачем ему что-то менять, если это для него работает? Это для всех работает, для всей цепочки. Для них, да, а для суспільства – ні. Ну, не очень. Не працює, не дуже, тому що не можуть в усіх сферах виходити журналісти за Шеремета, потім виходити друзі за Гандзюк, потім виходити ще за когось. У нас таких людей вже назбиралося немало. І так незабаром у нас вся країна розіб'ється по групах і будуть всі виходити. Напевно, та піраміда посиплеться. Ну, я принаймні так думаю. Давайте висловляться ті, хто не висловлювався жодного разу. Давайте. Я позитивні ноті. Ну, давайте. Хотілося б внести її. Мене звати Ксенія Сика, і я тут представляю шоу, яке выходит с 18 ноября в Caribbean Club детское шоу «Лихтаурі с історією живають» из творчості людина. Так, тобто ви взагалі поза цією темою, поза життям Авакова, да? Да, поза життям Авакова, це точно. І ще я являюсь директором і преподавателем вокала в школі естрадного мастерства і продюсерському центрі «Талант Продакшн». Ми займаємося з дітьми, і я о дітях. Значит, о чем хочу сказать? Позиция моя как личности, что я являюсь бизнесменом, и естественно, у меня понимание такое. Если у меня есть какие-то проблемы в моем сегменте, в моем бизнесе, и я за него несу ответственность, то я беру на себя эту ответственность и отвечаю за все, что происходит внутри моего пространства, которое я создала, которым я являюсь главой. Я обязана брать на себя эту ответственность. Кто бы был неправ в моей цепочке, в моих подчиненных, это не имеет значения. Я, как руководящее лицо, должна отвечать за то, что транслируют люди, которые работают на меня, со мной, и которые имеют контакт с нашими там, учениками, в моем случае. Это позиция моя лично, как взрослого человека. Теперь о позитивных нотах. Значит, будут перемены. Они будут. Почему? Да. Почему? Во-первых, уже на данный момент, вот если мы говорим об этом шоу, о котором я сказала, «Лихтарь истории оживает», есть люди, которым не все равно, что происходит в нашей стране. И есть люди, которым не все равно, что будет с нашими детьми и что будет в нашей стране. Вот в частности, в этом шоу, которое мы выпускаем, есть человек, который захотел создать детский проект, который вложил в него деньги и который верит в то, что у него будет будущее, и у детей, которые принимают участие в этом проекте, будет будущее. И ему за это огромное спасибо. Я могу, я думаю, его назвать. Игорь Ильюк, это директор Caribbean Club, и мы ему все очень благодарны. Я, как художественный руководитель этого проекта, руководитель этих детей, это большой-большой шанс для нашего будущего, для детей.
А что касается наших детей, товарищи, они потрясающие. У нас будет хорошее будущее, я вам точно и со всей уверенностью заявляю. Потому что на данный момент они уже совершенно иные. Это дети, подростки, 12, 13, 14, там, и младшие, естественно. Это дети, которые хотят оставаться в этой стране. Как ни странно, что для меня удивительно. Как ни странно, так вони поки не стикнулися з такою системою правоохоронних органів, з охорони здоров'я. Що ви не знаєте взагалі про системне життя? Почекайте, ну як це здравоохранення? Вони сталкиваються з цим постійно. Батьки їх лікують, батьки їм купують, батьки їх водять за руку. Вони там не зважають на ту плитку облуплену. Я думаю, діти, хоча ні, є такі діти, які зважають. Вони дуже багато бачать і розуміють, несмотря на те, що вони діти, вони зачастую розуміють і бачать більше, ніж ми взрослі. І що можу сказати з повною уверенностью в том, что это новое поколение. Я уверена, я в это искренне верю, сталкиваясь с ним ежедневно. Я четко понимаю, что у нас будет другая жизнь. Просто нужно немножечко оценить всю ситуацию. Наскільки ви вважаєте від міністра внутрішніх справ, його навіть самі друзі Катерини Гандзюк не фігурує прізвище Авакова, от як прямо, що ти винен. Якщо і кажуть, то кажуть про національну поліцію, а там голова Сергій Князів. Я ж не буду вас звинувачувати, скажімо, Ліхтаріус, правильно, дитяче шоу називається. Я ж не можу вас звинувачувати, скажімо, що там відбувається і Люба погано працює в журналістиці. Не можу. Типу ви дотичні. Тут творчість, там теж, в принципі, про творчість, да? Але ж все одно є, правильно Марина сказала, і піраміда, і є відповідальні. І навіть все одно кажуть про смотрящих від БПП, називають їхні прізвища. БПП фігурує, Князів фігурує, Херсонська поліція, яку сьогодні там графіті забомбили факелами і казали, що ми попереджаємо про те, що вони там як на болото перетворилися. Але ж, в принципі, не всі схильні звинувачувати і міністра. Можливо, ви їм тут поставили плюси, але ми не праві абсолютно. Ну, ви розумієте? Тобто ми ж не можемо у всьому, знаєте, як звинувачувати президента. Ну, це якась дурня. Ну подождите, ну вот есть структура, опять же, я мыслю как человек из бизнеса, да, условно говоря, из творчества. А вы всю структуру вашего шоу и там продавать его, организовать его знаете? Мы все между собой контактируем. И если есть какая-то проблема, если я знаю, что есть проблема в какой-то из сфер, я понимаю, что она может произойти, даже вплоть до такого, что она может произойти. А у нас настільки всі круті професійні, от ми не знаємо, що як ваше шоу зайде, можливо, там квитки ніхто не купуватиме, ви зрозумієте, що у вас погані рекламісти і маркетологи. Раз просто на прикладі вашого шоу. Я просто думаю, чи настільки ми всі можемо бути переконані в професійності одне одного? От мені здається, я дивлюся на різні сфери, і часто саме від непрофесійності. Ну, тобто, непрофесійність – це якийсь синонім слова, ну, ти просто і не вмієш, і не знаєш. Ну, деякі нахабно не професійні. Ну, так, да. Є ще один. Якщо не професіонал чоловік, да. Вопрос відповідальності, якщо тобі не все. А якщо ти не відчуваєш, наскільки ця відповідальність має бути ось такою, ти там несеш цей шматочок і думаєш. Ну, значить, убирай. Ты ну, наверное не думаешь, ты так тільки не так должно рухаешься. Быть. Есть большая голова, которая отвечает за все остальные головы. Если не видит она, значит убирают ее. Если не видят эти головы, ох, значит убирают эти головы. Ох, теоретизует, Ксения. Ох, теоретизует. Я на практике довожу на практике. Придете на Ліхтаріус історію оживаєте, все буде такое розуміти. Довожу на практике. Меня зовут Мария Масли, я основатель и дизайнер бренда обуви Марсала. Я тоже абсолютно вне политического контекста и правда знаю або всьому там доволі мало. Да. Зачекай, ну от перше питання. Мені завжди цікавили люди, які не дотичні. Ти знала, що вбили активну людину? Знала? Ну, да. Я знала, і я дуже часто слышу, що якісь новини про Авакова, несмотря на те, що ніколи не читаю новини. Що доволі странно. Ми всі живемо в цьому просторі, так. Да. Мені кажется, що, во-первых, якщо в любую систему проникає один чоловік, який другой, він розпространяє свої цінності. Я в это вот абсолютно верю. Катя Гандзюк распространила свои ценности. Я думаю, что на определенную аудиторию это работало. Ну, она же собрала людей, она же собрала своих каких-то соратников. Ну, мы можем сказать, что завдяки ей и мэр Херсона стал мэром Херсона, так, Люба підтвердить. И те журналисты, которые знают эту ситуацию, по сути, она ему сделала передвыборчую кампанию. То есть она очень разумная людина. Несмотря на этот ужасный исход, это доказывает этот факт. И есть хороший пример того, что происходит сейчас в Министерстве здравоохранения, команда там, Иры Литовченко, да, которые молодые ребята, которые не согласны с тем, как все устроено, и они прям очень активно борются с этим, у них не все получается, они об этом пишут, они об этом рассказывают, но они реально пытаются изменить ситуацию изнутри.
Я верю, что такие люди, они могут найтись в каждой сфере. А де ж Маша та межа? Тобто одна людина була інша, Катя Гандзюк, її вбили, але ми віримо в те, що з'являється один в полі воїн, і він має міняти систему. А Аваков мав стати тим самим воїном, а він лишається тим воїном, який тримає на собі систему. Появляється один чоловік, а потім появляється 10 чоловік, а потім появляється 100 чоловік. Кому ж є послідовники? Ми піднімаємо вопрос о заміні цього чоловіка. Вот это и есть ответ на вопрос, а что изменит замена персоналии? Потому что если бы такой человек, как Катя, был бы министром в МВД, может быть, в нашей стране что-то бы и поменялось. А вы верите, иногда что достаточно в країні... одного человека. А вы верите, что у нас в стране сейчас про социальные лифты, про которые мы кричим, когось воно выносит, звичайно, но это какая-то частка и відсотки, что Катю Гандзюк могло бы вынести на министра внутренних справ? Тогда, когда была революция, тогда, когда это было свежо вполне, сейчас уже нет. Сейчас уже опять оно все закостенело, заросло мхом, лианами. Четыре года, и оно уже все-таки, а незабаром и гнилым станет. Да. Я, кстати, хочу дополнить, извините, да, коллеги, что не всегда, да, на фоне революции тогда по социальному лифту, как вы сказали, да, поднялось очень много активистов, ну, в частности, в моем родном городе Черновцы, то есть люди, там молодые люди, студенты практически позанимали какие-то топовые позиции в менеджменте, в городском совете и так далее. Они не проявили себя, они не показали себя как профессионалы, потому что быть революционером это не значит разбираться в чем-то конкретном вопросе, да, и социальный лифт это, ну, не всегда хорошо. Коктейль Молотова захистити собою, навіть попри те, що потрібна мужність, да, це не означає перебудувати суспільство. Да. Так, у нас в кінці, я знаю, сидить Оксана. Оксана, не порпайтеся в телефоні. Давайте скажіть свої аргументи. Назвіться. Здравствуйте, мене звати Оксана, я економіст. Ну, якщо чесно, я, звісно... Ви можете сказати чесно, якщо тема не близька? Так, да, для мене ця тема непроста, тому що я як-то вот, політика... Ну, я... Ну, але побудьтеся. Вам не цікаво. Ну, вам не цікаво, в принципі? Ні, мені, я говорю, я політикою, говорю, як-то вот, ну, не цікавлюсь. Ну, я дуже согласна з Мариною. Да, вона просто вот висказала те, що, в общем-то, я теж думала. Я розумію, що, може бути, і не буде ніяких змінень, якщо Авакова... снимут. Ну, все равно надо. А вдруг будут? Ну, мы и президента поменяли, а раптом будет, и через 5 месяцев будем еще убирать, а раптом да, будет, а раптом вот выборы, я же хотела сказать, вот будут в конце марта выборы. Может, действительно будет какой-то вот... А на кого ви сподіваєтеся? Ви пробачите, звичайно, це некоректне питання. Ви вже зробили приблизні ставки на когось, за кого ви підете? І чи підете взагалі голосувати? Ні, голосувати я однозначно пойду. Підете, да? Да. О, молодшина. Так. Я навіть знаю, за кого. А скажете нам? Да, за Гриценка. За Гриценка? Да. Чим він вам імпонує? Ну, он такой. А які у нього зараз слогани? Він же теж висить по містах. У Тарути повага, у Юлі економіка, а Гриценко що пропонує? Ну, мені не нравится... пам'ятаєте бігборди, які у нього ця основна фраза, ні, яку я він ще виніс? Не пам'ятаєте, так? Да? Ну, так, да, теж вот оно путається. Что-то про чесність, по-моєму. Да, ну, що ти, да, да, що ти там, вот, да. Ну, мені просто, вот, мені кажется, що це, да. Він імпонує вам як ну, Марині, а Аваков, да? Візуально. Ні, візуально. Ні, але ж слухайте. Мені подобається, що тут, чому у нього були попытки бути міністром, ну, він ж був міністром оборони. Мені от я тоді наблюдала за його. Тобто в ваших очах він не впав. А вас не лякає те, що він непрохідний? От він постійно ніби перед виборами в рейтингах хех в трійці, а потім хех і навіть не в десятці. Ну, вас не лякає те, що, як завжди кажуть, нащо голосувати не за прохідного? Ви все одно будете за нього голосувати, так? Да, ну потому что, ну, вот он такой вот человек интеллигентный, ну, порядочный, вот. Я вот как-то верю в него. Может, он и не проходной, ну, на этот раз... Ви програму його, принаймні, будете читати? Чи просто ви вірите, може, не закрити очі на його буду, програму? Ні, звісно. Почитаєте? Да. Тобто ви наскільки такий свідомий виборець? Читаєте, що вони пишуть? Да. Не да. тільки на бігбордах? Ні, ну, я інтересую. Я на вас просто так накрилася, ну просто мені дійсно цікаво. Тому що ми більше, ну це доводять абсолютно всі дослідження. Ми, українці, обираємо так, от нам подобається ця людина чи не подобається ця людина. Ой, ну він такий гарний, в костюмі гарному. Да? А потім читаєш, а вони там попрописували і підняття цін на газ, за які ми потім її будемо картати. І абсолютно геть нема розуміння того, про що буде вся історія взагалі країни. Тому що мені цікаво, наприклад, Мішель Терещенко, знаєте, да? В Сумах, і він збирається йти в президенти.
Я почитала його передвиборчу програму. Він же нащадок Терещенків. І я думаю, от 100% може статися так, буде як темна конячка, що українці скажуть: о, нащадок такого роду вибудовували Київ. Але він пропонує зробити шерифів по регіону. Я не кажу за всю іншу програму, але генерали по правах людей і шерифи, я далі буду читати всі, звичайно, програми, але ось Терещенко поки мене налякав найбільше. При всьому тому, що я вела його весілля тут, в Україні. Він інтелігентна людина, цікава людина, але програму прочитала, і я трошки налякалася. І думаю, що ж це буде? Тобто треба читати програму, щоб не просто гарний, гарний і з акцентом говорить. Да, Марина. Можна доповнення по поводу програм? Да, звісно, всі говорять, що потрібно їх читати. А у мене вопрос, зачем? Треба. Тому що на самом деле, человек, придя во власть, он не будет совершенно эту программу исполнять. Я вам могу красивую программу написать, вы все просто укачаетесь. Но на самом деле, голосуя за программу, вы же понимаете, что, скорее всего, ну, как бы я вот для себя так думала, что все-таки надо смотреть на личность человека, который эту программу представляет. Поясню, потому Марина, что если человек честный, порядочный и так далее, он все-таки что-то может. Если было зрелое суспільство, вы же его можете потом до стены притиснуть. Ты, сука, программу цю не виконала. Ну, у нас не такое общество, извините. Ми маємо ставати якимось суспільством. Ми маємо, щоб у нас тільки діти творчістю займалися, щоб у нас співачки співали, розумієте? Щоб у нас взуття шилося, все інше, щоб ми не думали про те і не обговорювали. Звичайно, мені інколи кажуть, навіщо ти з жінками береш такі складні теми? Ну, по-перше, для мене давно вже немає різниці жінка чи чоловік. Звісно, жінки не гарна чи погана людина. Я б казала так, еродована. Мене, да, мене це, ну, я не феміністка, мене це, але чіпляє, тому що я дивлюся завжди великими очима, я не кидаюся там царапати обличчя. Але думаю, блін, ну якась дурня, яка різниця жінка чи чоловік? Ну яка, немає цієї різниці. Але все одно ось такі саме теми хочеться обговорювати серйозні. І ви зараз сказали, я вже сьогодні засипила. Давайте ваші аргументи, тому що я почала багато говорити, сама осіклася. Так, добрий вечір. Мене звати Любов. Люба, чесно, вам не комфортно з нами? Тут постійно сидите такі потупившись. Вам це тема? Ні, нормально все? Слухай, я ага, давайте, кажіть. Я педагог, в принципі, трішки я працювала в політиці, але я вже це все забула, а то було давно. Ось, ну, в принципі, я за те, щоб... З якими ви працюєте? Відстав. Студентами, ні, школярами? Діти, школярі, перші. Якого віку? Першокласники. Малі, так? Да? Ну, в принципі, я за те, щоб, якби, були зміни вже. Угу. Просто, ну, скільки читала, дивилась, раніше дуже цікавилась, поки працювала там десь в політиці. І, ну, я не знаю, немає віри, якби, ну, таке велике, краще, ну, світліше майбутнє. От, якби, тільки щось з'являється, якийсь позитив. Хоп, воно наче все падає і, ну, якби, змінюється. Якщо знову брати вашу середок школу і безпосередньо ваші класи тих дітей, там позитиву мало? Беремо тільки вашу екосистему. Ні, ну, діти, вони дуже радісні, дуже відкриті і щирі. Якби, я не можу сказати, ну, це взагалі не порівняння. Ні, ну просто, ну ви ж не можете говорити, що взагалі нічого не міняється, якщо б там у вас ходили понурі діти, ні, ну, понурі так, батьки. В самому колі, в осередку, якби, ростуть, розвивається все, змінюється, ну, якби, ну, розвиток йде. Але ж... Я правильно зрозуміла, що ви про політику навіть кидали читати, тому що раніше цікавилися, тому що сподівалися, а зараз ви кинули взагалі, да, тому що не вірите, не сподіваєтеся. Що подумали, коли дізналися звістку цю про смерть Каті Гандзюк? Ну, це все, я ж кажу, це дуже негативно. Подумали про щось? Ну, тобто, ну, звичайно, це підстава, якби це, ну, ще якесь замовлення, це ще хочуть, якби, вбирають тих, хто, якби, відкрито говорить, якби, серед широкої верстви людей. А не подумали про те, що це нормальний поступ будь-якої демократичної держави, на смертях тільки вибудовується? Я трішки жила в Європі і взагалі, ну, стараються менше там негативу виливати, якби там зовсім інша політика. Там явно видний розвиток якийсь навіть. Так, але до цього вони скільки сторіч пройшли цього розвитку? Зрозуміло, що зараз вже нікого не вішають, нікого не вбивають, майже, да? Майже. Зараз вони можуть цивільно там турбуватися, ну, про, можливо, зменшення користування пластиком і все інше.
Давайте, да, я хочу сказать, что вот, да, Марина абсолютно верно сказала, что, возможно, если уйдет в отставку Аваков, мы ничего не поменяем, потому что система, так как я сказала изначально, она просто адаптирует нового человека. Но при этом, может быть, не через 20 лет, я убеждена в том, что дети сейчас, они подрастают и стремительно развиваются. И вот хочу привести просто маленький пример. У меня ребенок учится младше в альтернативной школе, то есть не в той системе образования, в которой мы выросли, да, а абсолютно другой взгляд через ценности, через познание мира, да. И вот маленький пример, у них есть разделение мусора, да, то есть он с самого начала начинает уже просто понимать, где пластик, где бумага. И я уверена, что если с маленького он это будет делать, у него это дойдет до автоматизма, то есть он уже просто по-другому не будет мыслить. Поэтому да, одной отставкой Авакова ничего не решится, но я верю в то, что дети, которые воспитываются под ценностями, они придут и они поменяют по один, второй, третий. И все, и вот умерла, да, но у нее же есть последствия, есть люди, которые борются за то, чтобы была справедливость. Я уверена, что эти люди будут дальше продолжать бороться, и кто-то будет другой, кто возглавит и будет двигаться вперед. Поэтому я о том, что система сразу не поменяется, но подрастает поколение. Тому треба міняти Авакова? Нужно менять систему. Шляхом зміни прізвищ. Лідер може змінити. Лідер може поміняти. Я нагадую, що ми в прямому ефірі, всі, хто нас дивиться, зараз дивиться багато людей, але ви не пишете ваші аргументи. Або ви всі погоджуєтеся з цими 12 плюсами, які виникли і народилися на початку програми. Перше за історію програми 12, така ситуація, завжди хоча б один мінус. Це, може, національна ідея? Але знаєте, чому тоді, закликаючи змінити Авакова, я його не закликаю змінити, я просто винесла твердження без навіть питання. Просто міністр має піти у відставку, так чи ні? Ви пам'ятаєте, що слідство, якщо брати конкретно по Каті Гандзюк, можливо, ви знаєте не всі, воно в повноваженнях СБУ. Тобто навіть Міністерство внутрішніх справ і Нацполіція не мають до нього зараз відношення. Тобто, можливо, я навпаки підставляю Авакова, щоб він про себе почув багато плюсів зараз. Можливо, я працюю на його полі. Ви не подумали про це? Так. Тобто, він, по суті, не має відношення до цієї справи вже. Треба з СБУ питати. Ага, і передумали руку піднімати, так, да, Віка? Ні. Давайте, Марина. Ну, подождите, а хто знайшов бідного мужчину, який потім на морі, слава Богу, був, і журналісти розкопали, що у нього там є свідетель? Але ж потім вони знайшли інших. Да, там журналісти, да, допомогли, но... сказати, що цей чоловік не той чоловік. Чия система знайшла його? Але потім же вони знайшли підозрюваних. Ну, потім. А, извините, якщо б у нього не було алібі... Чоловік би сидів в тюрмі. А бачите, які гарні журналісти? Отут плюс. Ну, це молодці, це слава Богу, чоловік должен просто благодарити небо, що у нього журналісти. Марина, ви загалом за Авакова. Що ви зараз скажете, що поліція не правильно спрацювала? Ні, я стараюсь бути справедливою. Чоловік, він мені подобається як лічність. Звичайно, я зрозуміла. Система та вся наскрізь пробігла. Ви нарешті наважилися, не? Так, мене звати Альона. Я одна із засновників і головний менеджер творчого об'єднання «Пасіонарії на Кім» і фотограф. Я також мало маю відношення до даної теми, але я проголосувала так, тому що я згодна з Іриною, і що потрібно повністю міняти владу, але на її місце мають прийти саме та молодь. От зараз це студенти і школярі, які саме от в цей період будується їхній світогляд, і вони вже будуть зовсім іншими. А та система, яка зараз... А за скільки їм років треба давати керувати країною? От зараз їх світогляд міняється, там ви кажете, у 20, у 30, тобто дозріти вони, як рібка там має. Коли вони будуть вже мати своїх дітей. Ага. І вони будуть хотіти для себе, щоб їхні діти не росли так, як росли вони. Ну, зараз вважаючи, там, що і в 40 народжують, то можна сказати, що може в 45 їм, чи в 30. Ну, 23 вже не народжують. А якщо чоловік не способен мати? Чи не хоче? Ну, не я хоче. Кажу в загальному, а не про якусь конкретну людину. Тобто, якщо в тебе є дитина, ідеш керувати країною, не народи, геть з країни. Спочатку роди, потім говори. Так, і от та ситуація, яка зараз, вона була, є, і я дуже сподіваюся, що її не буде. А поки, поки не буде за скільки років? А ми не сподіваємося. Я навіть не сподіваюся, що не буде найближчі років 15-20. Найближчий навіть рік.
коли загинув Шеремет, пам'ятаєте, говорили, що він сакральна жертва. Тобто у нас мало того, що дійсно є замовні вбивства, а є вбивства заради вбивства. Я не скидаю цього. Тобто це не просто, ну, тобто з Шереметом треба розбиратися, але інколи краще вбити виходить для когось, щоб переключити країну, розважити країну. Тобто такі страшні речі, їх не треба скидати з рахунків, правильно? Тобто за 15-20 років не буде. Ага. Не завтра не буде, знаете, за 15? Мне, если позволите, мне кажется, не 20, дело не в детях, дело в системе. В праве известной аксиомой является то, что количество преступлений снижает не тяжесть наказания, а его неотвратимость. Это еще один аргумент, почему Аваков должен уйти. Потому что это вопрос ответственности. Это вопрос того, вот у вас прошлая была передача, касалась она плагиата. Угу. Это то же самое. Мы можем быть бесконечно милосердными и прощать там наших детей, гладить их по голове, но это мир ответственности. Ты сделал что-то, ты не должен ответить. Ты должен ответить. И эта ответственность должна быть неотвратима. А вот она тогда... має бути невідворотньою на рівні судів чи на рівні виховання? Ну, це ж вічна проблема. Як виховати відповідальність? Ну, ви знаєте, є простой пример, да, мы там не очень любим наших северных соседей, и в Москве я периодически бываю в этом городе, ужасно ездили раньше, скорость 200 км в час, подрезали аварии и так далее, повесили камеры по всему городу, которые фотографируют номер машины, и штраф автоматически приходит владельцу машины, штраф довольно крупный. Как и в Грузии. В Європі так теж. Як і в Європі. Тишина, да. Красота, всі акуратненько є. І плювати, як хорошо. Тебе виховали в дитинстві. Чи виховали в тебе відповідальність? Але ти в дорослому житті. Здесь должна быть неотвратимость наказания. Начиная от чиновника мелкого уровня и заканчивая чиновником самого высокого уровня. Слухайте, але ж ми знаємо, яка ситуація зараз. Тоді переключаємося на суддів, на відворотність покарання. У нас чудові судді, да, Лариса Гольник і Цокол. Одну викидає Рада правосуддя, іншу допускають до корупційного суду взяти навіть участь. Тобто, але це судді, за яких топлять навіть підозрювані. А ви кажете, ну вони готові були судити правильно, а їм кажуть, ну тобі теж немає, і тобі немає місця в цій системі, в житті по-новому. Тобто, ну, це вопрос реформ, які повинні продовжатися і повинні закінчитися. Ну просто я вважаю, що якщо ми каким-либо образом создадим систему, в которой наказание будет неотвратимо, то нам не нужно ждать 20 лет, там, да, как Моисей водил по пустыне, пока все вымрут, кто родился при Советском Союзе, и будут только новые продвинутые демократичные. А у кого за этим столом есть особисті випадки того, как вы стыкалися с полицией, как она працює? Да. Можливо, доречно буде поділитися і особистими випадками, тому що ми знаємо про реформу поліції, яка загнулася, і ну, зараз не розуміємо, що відбувається, ніби вони повернулися на вулиці, будуть стояти з радарами. Але ми ж з вами, по суті, то і не чули нічого про реформу МВС. Тобто поліція одне, а реформа МВС, які люди там працюють, їх поміняли, не поміняли. Ну звідки набрати стільки людей? Студенти після інституту не прийдуть відразу працювати. Вони не зможуть керувати, не зможуть вбудовувати цю систему. У кого які випадки, якщо ви готові, звичайно, ділитися, Марина, будь ласка. У мене було два случаї. 10 років назад це була кримінальна у мене процес, скажімо так. Там поліція отработала отлично, міліція ще на той момент була. Тобто, несмотря на взятки з тої сторони і зв'язки, как бы моє діло пройшло так, як мені треба було. І, хоча я взагалі нічого не давала. І, то есть, в цьому плані тоді я була навіть удивлена, що ми вважаємо, що це все ужас. Но когда ты обратился, мне реально помогли. А в этом году вот дочери в телефон украли в троллейбусе. Я поехала, естественно, в полицию, написала заявление. Мне сказал человек, которому я написала заявление, говорит, девушка, я вам говорю, это украли и сейчас отнесли в ломбард. Вот вы примерно знаете, где в троллейбусе украли? Идите в ломбард и, интересно, выкупите свой телефон. Я говорю, в смысле выкупите? Так я же должна вам сообщить, что это он тут есть. Говорит, дай вы пока мне скажете, пока я приеду. Этот телефон они уже по базе дальше передвинут. Поэтому я вам советую, просто выкупите и все. И я так, ну, естественно, прошло уже 10 месяцев, телефона нет, никто мне и не звонил. Пробежала я по ломбардам. Это тоже интересная система. Ломбарды мне как сказали, если нам приносят краденый телефон, потому что ты даешь вот этот номер,
Ну, вы поняли. Да. У них є база МВС. Я считала наивно, что человек, взявший телефон в руки, пробивший по базе, которая обновляется там, ну, быстро довольно-таки, то в принципе, к вечеру уже мой телефон был в базе полиции. Да, да. Он видит телефон, как вы думаете, что он должен сделать? Ну, по логике. Подзвонить полиции? Нет, он отдает этот телефон человеку, который его принес. Я смотрю, говорю, как отдадите? А он говорит, а на каком основании я его у себя оставлю? Может быть, у него, там, грубо говоря, ему кто-то продал. А внутрішніх якихось приписів, тобто у всіх ломбардів є база МВС, вони мають доступ в крадених речей. Знову таки, якщо ви заявили про крадену річ. Але вони не мають телефонувати, вони просто віддають назад. Так, вони віддають назад і все. Боже, я, конечно, оставила візитки везде, он говорит, девушка, я вам звонить не буду, потому что, ну, вы как бы понимаете, что... Ух, ты, оце цікаво. Добре, у кого ще інші ситуації з міліцією, Люба? Да, у меня было неприятное общение с милицией нашей, с полицией уже, да. 2 года назад я работала на Крещатике, на телеканале. Мне нужно было срочно попасть на работу, потому что, ну, прямой эфир, как бы, да, там начинался через 15 минут. И тогда был крестный ход, если вы помните, да, очень много верующих пришло в Киев, то есть крестный ход, металлоискатели, очень много правоохранительных органов, полиция и так далее. Мне нужно было как-то, я не могла очередь целую ждать, мне нужно было пройти быстрее. И меня верующие очень вежливо, я объяснила, меня пропустили без проблем. Но полиция хамским образом меня оттолкнула, начала там, ну, что-то нелицеприятное мне говорить, обыскивать меня и так далее. Когда я объяснила ситуацию, что мне нужно на работу, вот 2 метра до телеканала, то есть они, ну, как-то я прошла, но это было испорченное настроение, мягко говоря, на целый день. И очень-очень плохое мнение о полиции. Хотя надежды были большие, потому что действительно молодые ребята, красивые, вроде бы как, то есть они... А может, Люба, вы надто поводилась нахабно, как зирка телеведучая, как сказала, что вы тут со своим ходом? Нет, абсолютно, потому что, ну, если бы я так вела себя, то, наверное, верующие просто бы... Просто помните Снежану Егорову историю, яка ехала на канал прямый, и она, я телеведучая, пропустить меня. Тобто, то, что мы телеведучие, оно ж ничего абсолютно не означает. Тобто, вы поводилися адекватно, да? Да, думаю, да. Ага, ясно. Ну, у мене було, але я, чесно кажучи, скільки стикалася з поліцією нашою сьогодення, у мене тільки позитивні відгуки, тому що я пам'ятаю, як це було при старому режимі, скажімо так, але зараз вони дійсно роблять все можливе для того, щоб вирішити проблему. Да, у мене була ситуація, коли вдарили мою машину, і з місця пригоди винуватець зник. Але я записала номери, і поліція приїхала, і вона давай сама самостійно там в інтернеті сидіти і шукати. Ну, тобто, ну, є моменти хороші. Я просто хочу внести хоч трошечки позитиву. У нас його багато. Я взагалі сиджу від 100 Арсена Авакова. От. Так що є маленькі, але це, я розумію, що це залежало тільки від персоналу, цього персоналу. Да? Ці люди в поліції, це були хороші, і тому вони вирішили щось робити. Але могли сісти і нічого не робити. От як случилось у нас в сім'ї. Нас теж стукнули машину, теж ми все записали. Подали, так сказать, все заявления, все остальное. Понимали даже, кто, потому что это было, ну, там, где мы проживаем. И до сих пор прошло больше полугода, ничего, вообще ничего, никаких совершенно подвижек, абсолютно. Никаких. Моего знакомого в прошлом году просто на Печерске угнали машину, просто из-под прокуратуры. И до сих пор, там, ну, год прошел уже даже больше, то есть ничего, ему даже ни разу не позвонили из правоохранительных органов. Я вам скажу, это все и ваша история, это истории справедливые из одной реальности. Я вам скажу, в чем разница. Есть патрульная полиция, а есть оперативники, которые должны работать. Так вот, оперативных сотрудников сейчас просто нет. Когда тоді по питанні, я нарешті дочекалася до того моменту, коли ми говоримо про питання вбивства і обливання кислотою, мали працювати оперативники? Звісно. Мали працювати оперативники. Їх зараз нема. Понимаете, що таке хороший оперативний сотрудник? Хороший оперативний сотрудник – це не Шерлок Холмс, который приходит, или как Декстер, да, по следам крови, я вижу, как это было, спустился Человек-паук. Нет, хорошая оперативная работа показана в сериале «Место встречи изменить нельзя». Это всегда кто-то что-то видел, кто-то что-то знает, потянуть за ниточки и так далее, и так далее. Хороший оперативный сотрудник – это человек, который знает всех, но его знают некоторые, скажем так. И он знает, у него есть свои информаторы, которые сообщают ему,
о тех или иных ситуациях. Это информаторы совершенно разные. Это информаторы из криминальной среды, из студенческой среды, из профессуры. А хороший оперативник вербует их всю свою жизнь. Они информируют его на совершенно разных основаниях. Это настоящее, так вот, как в шпионских фильмах показывают. У них есть оперативные квартиры, кому-то платят деньги, кто-то просто по внутренним убеждениям это делает. Угу. То есть это такая умелая манипуляция. И вот эти опера, на самом деле, они были серйознішого уровня професіоналів. Вони були. Чому зараз дійсно не ви перша що від правоохоронців колишніх, які читають лекції студентам, я теж це чую, що оперативників геть немає. Що відбулося? Ну, їх розогнали. Їх розогнали, тому що безконечні реформи поліції, вони без кінця їм вводять нові правила. Вони розуміють, що некої системи координат, далеко не совершенної, але яка була, в якій вони существували і привикли в ній существувати, її немає. Как бы, кому служить, непонятно. А вот эта вот концепция служения, она была... А служение, служение? Ну... Вряд ли. И просто не с Авакова даже это все началось. Аваков просто забил такие хорошие медные гвозди в крышку этого гроба. Но этот процесс начался еще немного раньше. Потом, але забываючи, зараз такий образ вицікавлювали, він забивав ці цвяхи, сидячи на гробі, чи він помилково, можливо, забив, він там всередині? Ну, дай йому Бог здоров'я. Ну, цікаво. Ні, ну ми ж образами говоримо, правильно? Ви якщо говорити про систему, от як ви відчуваєте, вона ще буде продовжувати своє існування, як сказала Марина Довго. Тобто він може навіть в гробі зсередини там забити, думаю, все нормально Авакова, буде. Безусловно, знімуть. Я в этом абсолютно уверена, тим більше зараз перед виборами. Зараз погодьтеся, він поводиться як такий рішалий, який дуже впевнений, і не вважає за потрібне навіть на людях з'являтися. Я думаю, що це буде дуже популярний жест зі сторони влади. А коли його знімуть? Ви переконані, що зараз його знімуть? Ну, ні, я не до виборів його ніхто не зніме. Ну, може бути, ви праві, може бути, він слишком нужен. Я переконана, що не зніме ніхто, тому що за ним ціла партія стоїть. Нам на виборах треба забезпечувати який-не-який порядок. Тобто, якщо знову трусуне все МВС з забиранням Авакова, то невідомо, як у нас вибори пройдуть, і скільки цих бригад з'явиться активістів на вулицях, і на виборах ще почнеться. Ми не знаємо, як країна виглядатиме у березні. Ми не знаємо, можна, правильно? Я об этом не подумала, да. Угу. Тому тут його точно не знімуть. Ми можемо, звичайно, зараз висловлювати, тому от треба подумати. Ви подумайте, коли ми будемо переголосовувати, так все-таки справа в Авакові, чи треба знімати його зараз. Чи буде ще поки що гірше, і нам треба ще почекати. Да. Оттолкнутися одна, да? Але бачите, от питання оперативників вирнуло. Я чекала, коли воно вирнуло. Все ж таки, якщо не змінити Авакова, то всі наступники, коли вони будуть, думають, це ж що хочу, те й роблю, тому що все одно в мене є це місце, і я буду сидіти, скільки мені там вже влізе. Ну так, це неможливо таке робити. От дивіться, у нас Оксана сказала, що вона буде голосувати за Гриценка. Я зараз не тому, щоб підкреслити, що ви не права. Якщо замість Авакова, припускаємо, що після виборів, скажімо, після виборів там і то, після парламентських, його, наприклад, знімають, а у нас в суспільстві є запит на обличчя і на імена. І пропонують якусь невідому людину. Ми думаємо, Боже, що це таке відбувається? Кого б ви зараз ставили міністром внутрішніх справ? Але ж всіх професійних якостей ми не знаємо. Але у нас же постійно хтось там починає ратувати. Да? Там, скажімо, Луценко, що він хотів, щоб слідчу комісію при Верховній Раді очолила Ірина Геращенко. Да? Mm-hmm. Ну, от Геращенко, ви уявляєте, скажімо, там, міністром внутрішніх справ. Чи кого з тих, хто вам відомий, більш-менш, навіть ви можете казати, що ви там не дотичні. Все одно ви можете теж пропонувати, ви ж там імена депутатів там знаєте. До речі, ви сказали про дітей, я подумала, що якщо б дітей допустили голосувати, вони знають одного – Порошенка і Ляшка. Тому що я знаю, що діти знають Ляшка. І по суті, ми всі часто поводимося як діти, знаємо цю морду, будемо голосувати. От діти 100% погані, він не поганий, за Ахметова, не за Ахметова. Діти б голосували за Ляшка. Просто тому, що його знають. За кого б голосували ми? На Авакова ми б міняли на кого? Є думки? Амінат, ну ви ж більше дотичні, да, у нас до правоохоронної системи. Тяжело. Я не назову фамілію, но я би, наверное, вернулась би к генералам, даже так, времен Кучмы. Потому что кто в нашей стране, давайте будем справедливыми, поборол все организованные бандитские группировки? В той час? Кучма. В той час так. О, это, Кучма породив багато.
Ну, вы знаете, я, возможно, я не эксперт, я просто помню эти времена. Я помню, на правильном процессе, когда да. Там в 90-х годах были такие фамилии, как там Кисель, да. Череп, там, и, да. Да, были куча Рынок этих всяких лидеров организованных преступных групп. И вот буквально в течение 5-7 лет одних уж нет, а те далече. Знаете, иных уж нет, а те далече. И тогда следствие работало прекрасно, и тогда были генералы в УБОП, в милиции, в следствии. Это все работало как часы. И, кстати, и простой человек вполне мог добиться справедливости, если это был прям вопрос чести мундира, вот что-то такое. И если бы мне нужно было бы... Это были фахівці Радянського Союзу. Да. Но, система Радянського Союзу правоохоронна, правильно? Но если мы говорим об операх, если мы говорим об оперативниках, то я вам скажу, та система, которая была при Советском Союзе, оперативная, она была идеальная, она была безупречная, потому что той системе надо было очень внимательно контролировать общество. Нам тут пишут, и построение оперативной работы тогда было налажено. Нам тут пишут ще, що крім оперів, також відсутні кваліфіковані слідчі, які вміють розслідувати справи, а не вибивати показання. Ну, это человек говорит, который далек. Следователь не расследует дело. Дело расследуют оперативники. Они приносят это все следователю, следователь это фиксирует. Следователи, опять же, только в сериалах сидят в засадах, следят, кому-то домой приезжают на допрос. Следователь сидит у себя в кабинете, у него вот такая куча дел, и он работает на основании того, что дают оперативники, но, конечно, и он допрашивает. И следователи тоже никогда в жизни сами никого не бьют. Не царское это дело. Є у вас ще якісь думки, Оксана? Да? Все? Ви висловилися? Будемо переголосовувати, закінчувати програму? Раз з приводу Авакова все ясно. До речі, як сказала Марина, що психотип їй імпонує. А кому ще імпонує психотип Авакова? І хто ведеться і обирає саме виходячи там, ну не психотип, ви сказали образ, виходячи саме з того, як людина виглядає там чи... Мені кажеться, я навіть не знаю, як він буде. Серйозно? Да? А кого ще з політиків не знаєш, як виглядають? Я думаю, що багатьох. Ясно. Є у вас якісь ідеї? Тобто, хто ведеться саме на образ людини? Я думаю, все так или иначе. Не образ, це не образ, це зовнішність. Ні, не внешність. Ні? Імідж. Не імідж. Харизма. Це внутрішнє. Я впевнена, що більше чоловіка, більше стержня. Чоловік зі стержнем. Сильно уверенный в себе, целеустремленный. Коли ви відчули стриження Авакова? Мне для того, чтобы понять человека, надо минут 5 увидеть его вообще, что он, ну, как бы в любом, скажем так, я чувствую людей хорошо. Зрозуміло. Ой, я вибачаюсь, але я, дивлячись на нашу Україну, трошки їжу по ній і дивлюся на людей, я розумію, що якраз от люди прихильні вибирати когось по якихось зовнішнім чи якось там по якомусь піару. Для того, напевно, і придумані обличчя, да? Звичайно, да. Саме піар, він і працював, і піар. Це не тільки в Україні, це во всьому світі так. Якби це було б не так, такі мільйони б не зарабатували іміджмейкери, стилисты, люди, которые говорят, какой галстук надеть, и так далее, и так далее. Это человеческая природа. Единственная, наверное, нация, которая спокойно к этому относится, это, наверное, немцы, потому что Ангела Меркель, вот, ну, кстати, она относится к лидерам стран, которых я глубоко уважаю и которыми восхищаюсь, но вот немцы явно, наверное, свободны от вот этих вот предрассудков, да, погони за каким-то внешним лоском и так далее, а, ну, наверное, выбирают действительно по идеологии и программе. Я думаю, это все равно часть образа, которая усиливает ее. Кстати, может быть. Часть, да. Как лидера, которого можно. Это выбирать. Тоже месседж своего рода, да. Безусловно. Так, цікаві коментарі, не буду вам зачитувати, хотя не дочитаю. Пишуть, стрижень з лайна. Бачите, так сприймають. Ви аргументуєте, пане Валентине, чому ви так пишете? Стрижень з лайна – це не ми, я сподіваюся. Звичайно, ми говоримо про те, що стрижень є в Арсенії Авакові. Ми можемо переголосувати і можемо розійтися. Можемо ще обміняти аргументами, обмінятися. Можливо, щось змінилося, можливо, просто у вас виникли питання. Коли ми обговорюємо персонажа, персону Арсена Авакова, які, в принципі, у вас питання є? От, скажімо, Маша до цього каже, я взагалі не дивилася. Що б ти хотіла зараз на цьому етапі, скажімо,
от тобі дали відповідь на це питання, поставити або йому, або іншим людям, або оточенню Катерини Гандзюк, наприклад? Чувствуємо ли ми всі себе безпечно в нашій країні? Однозначно ні. Вот, однозначно ні. І мені кажется, це той відповідь, який і допомагає відповідати на той вопрос. Это не только вопрос конкретной истории про убийство, или это в общем ситуация, которая заставляет тебя постоянно быть в тонусе. У кого ще питання які? От питання просто, відкриті питання, ви можете їх зараз озвучити, які лишилися у нас. Ми не беруся брати, що ми зараз дамо на них відповідь між тим. Питання, які породило у вас ця дискусія. Коли поміняється система приходу до влади, в принципі? А ви ж сказали, коли ваші діти з ліхтаріуса виростуть. Ну, це так. Але ми ж не можемо рассчитывать на приход цих же дітей з ліхтаріуса, які повиростають. Для того, щоб прийти до влади, потрібно мати сумасшедші капітали. Нужно иметь сумасшедшую поддержку. Сама система внутри... Ты ведь Гандзюк жила в маленькой квартире, а была радницей мэра и не мала взагалі жодних капиталів. Ну, это единичный случай. Я говорю о самых таких вот прям невероятных вершинах, как Аваков. А им там незручно, все нормально. В них все влаштовує. Вот как вот ребенок, вот есть новое поколение, вот я, условно говоря, не я, там какой-то ребенок говорит, я хочу быть... На такую принаймні він має вчитися, принаймні має Хорошо, я получила образование. Тоже очень большие вопросы по образованию, да, которые тоже это отдельная программа вообще там о возможностях и о качестве, и обо всем остальном. Ну, хорошо, я получила это образование. Там мои родители напрягались, там каким-то образом я смог приехать в Киев, в лучшем вузе отучиться, там на отлично учился, получил его. Вот я хочу идти на эту должность. Немає ніяких проблем. Треба йти. Треба йти. А куди йти? Треба мати фінансову базу для того, щоб отак борди, які висять по місту. Ні, то ви на самом деле, ні, ну, є, для того, є щоб пойти в исполнительную власть, не нужно иметь там каких-то колоссальных связей. Ну, например, в министерствах у нас из адвокатуры немало людей ушло. Наоборот, проблема в том, что если ты успешен и ты хорош будешь для страны, то и ты честен, то ты демотивирован идти служить стране, потому что платить тебе будут очень мало. И ты вынужден либо воровать, либо быть ну, совершенным таким бессребренником. Ну, буду жить с образованием там, КИМО, да. со знанием пяти иностранных языков, да. ну, буду жить там на пару тысяч гривен, ну, так, значит, так. Про... Не, вот да. в этом тоже... Найди идти, кто не верит в свои идеи. Да? Вот людина жила в маленькой... квартирі, да? І да. вона щось робила. Да, да. скінчили а, так, а але тепер нове покоління посмотрело на ситуацію цієї людини, да? Чим все це скінчилось? І сидіти думають. Нове покоління це скільки років? Навряд чи діти дивляться на цю ну, ситуацію, хорошо, ти, вони можуть 15, звичайно почути 20, батьків, але я 30. Думаю, що теж от він сидить і смотрить. Чим все закінчилось для чого? І задають один. Собі вопрос. Да. Один варіант – злякався, а другий варіант – ні, а я зроблю так, і я, якщо що, буду ще дивитися по сторонах, щоб в мене десь хтось не прибив. Так це означає коло покоління, що да, воно може це змінити, коло. Якщо в тебе є характер, смерть. Нічого не буде. Ні, не думаєте так? Я так думаю. Ну, я от на цю ситуацію я стараюся смотреться зі сторони, допустим, мами. От в нас нічого не робиться. Как, я, тому що мама, всі бояться. Як я можу... А скільки ваші дитині? 5 місяців. Ага. А ви вже боїтеся за неї так, що вона сама не розбереться, так, бачачи смерті у будь-якому разі. Це нормально, коли ребенку 5 місяців. Ну, звичайно, ви зараз намагаєтеся приймати. Но тем не менее, я когда задумываюсь об этом, почему и многие родители, опять же, почему сейчас очень многие родители отправляют детей учиться за рубеж, они не оставляют их в Украине. И это большая трагедия для нашей страны. Почему? С одной стороны, это хорошо, мы, возможно, там они получат образование, вернутся в Украину и сделают что-то хорошее. Нужно так, чтобы они вернулись. Да. Так нужно нам здесь создать эти условия, чтобы они вернулись сюда, и у них было это желание, и чтобы они не боялись это делать, и чтобы они верили в то, что они могут что-то поменять. Нет, ну возвращается очень много. Ну, я вернулась, я училась в Англии, и слава богу. И в фирме, в которой я работаю, огромное количество молодых людей, которые учились за границей год-два, вернулись и успешно здесь работают. Продолжают как бы свою жизнь в этой стране. Вопрос в том, что такая молодежь демотивирована идти во власть.
И я думаю, что все-таки вот моя убеждена, что это вопрос ответственности. Тогда, когда у нас будет принято во власти, в политике нести ответственность за все, что ты делаешь перед обществом, и общество не будет толерантно и сквозь пальцы смотреть на то, что ну говорил так, тогда было так, а теперь говорит вот так. И простой элементарный вопрос. Наша новая Верховная Рада не сподобилась за все время запретить вот это кнопкодавство. Когда депутата нет, а все за него давят кнопки. Почему? Потому что нужно набрать голоса. Mm-hmm. И пытались там какие-то молодая группа депутатов, да, это изменить. Но вот даже в таких мелочах вот эта ответственность, она нам, мы не хотим ее на себя брать. В маленьком, в большом. Знаете, как говорят, очень хорошая пословица. Кто такие украинцы? Это те, кто хотят, чтобы не было коррупции, но кум, если что, мог порешать. И вот когда мы в себе тоже это изживем и будем понимать, что за все наши поступки всегда будет ответственность. Хорошие мы, плохие мы. Как в детстве разбил вазу, ой, мама, извини, глаза кота из Шрека. Ну и все, ну и бог с тобой. Вот это не работает. Во взрослой жизни это не работает. Ты ответь, ну а потом извинят. Я еще про вопросы, которые стали mm-hmm. открытыми после этой дискуссии. Вот у меня лично это все-таки вопрос безопасности журналистов, потому что, ну, я не знаю, мы сейчас находимся, и слава богу, что мои коллеги начали самоорганизовываться и создавать какие-то независимые СМИ, где мы можем сейчас сидеть, обсуждать mm-hmm. спокойно, открыто, ну, спокойно, но открыто, по mm-hmm. крайней mm-hmm. мере, да, какие-то наболевшие вопросы общества. Но много ли таких проектов на центральных телеканалах? Их нет. Почему? Потому что если журналист выступит открыто и ну, так, скажет какую-то свою позицию или аргументирует, не факт, что завтра с ним ничего не произойдет. Ну, звичайно, він же не може обговорювати припущення, скажімо, того, хоча знову-таки ми не дивимося всі шоу, тому що ми не встигаємо їх дивитися, і навряд чи будуть обговорювати активно цю версію, що хтось з БПП замовив Катю Гандзюк. До речі, сьогодні на її похороні виступав, зараз просто ці слова вам, Ксенія, mm-hmm. на її похороні виступав земляк батька Катерини із Тернопільської області. Ось що він сказав. Друзі, а крім того, ми також причетні до смерті Каті. Ми пасивно спостерігаємо, що відбувається в нашій країні. Якщо будемо і далі так спостерігати пасивно, то будемо нескінченно очікувати, хто наступний. А наступний у нас Андрій Садовий. Я жартую зараз, іронізую, тому що у нього білборди просто на тих речі. Що він наступний президент країни, я так ніби віддало. Ну, ви бачили його білборди? Да. Тобто слово «наступний» він монополізував до виборів. І я просто, у мене такий жарт народився, що він наступний. Хоча говоримо про серйозні, про трагічні речі. Я просто що, я вас поєднати. Тобто Віка ратує за те, що все можна міняти в житті. Віка такий оптиміст. А Ксенія, я теж оптиміст. Я розумію, але я просто тоже. У вас 5-місячний дитина. Ну, у мене 5-місячний. Він маль. Понимаете? И когда я думаю об этом, обо всем, я вам скажу, ви знаєте бізнесмена Василя Хмельницького, який побудував Новопечерські ліпки, який побудував за 8 мотозаводу на Дорогожичах кластери для молоді. До речі, нещодавно дивилася інтерв'ю з Вікторією Тігіпко, які роблять багато чого для безкоштовної IT-просвіти молоді. Я була здивована, що діти з 9 там, до 14 років можуть просто безкоштовно вчитися. Я про що? Коли Хмельницькому я вела заключену панель на Київському міжнародному економічному форумі. І дуже багато питань, попри те, що ми говорили про те, яким буде майбутнє, зі штучним інтелектом, з великими підприємствами, які будуть роботизовані, люди будуть втрачати роботу, перекроюватися повністю карта світу, йому багато питань ставили про світ. І один чоловік став і сказав, що ми можемо говорити взагалі про цю країну? Якщо тут освіти немає і зараз, а якщо будуть мінятися ці професії, хто так швидко буде переорієнтовуватися? Я вважаю, що систему освіти треба відмінити, Міністерство освіти розігнати і всіх провести на приватне викладання. І тут Хмельницький, який відбудовує геть іншу систему освіти, каже, я навчався в звичайній школі, і я став тим, ким я є. Я не хочу, щоб дітям було легко. Хай їм зараз буде складно з нашою недолугою системою освіти, але вони вже зрозуміють, яке є життя. Навіть на Заході, де всі люди можуть дозволити собі приватну освіту, вони постійно виносять в дискусіях тему, що освіта стала синонімом слова «комерція». Тобто вони за освіту на рік викладають там дорогу машину, ну ціну за дорогу машину. Такого не має бути. Освіта має бути геть іншою. І тому в нашій
країні. Ми маємо радіти з того, що у нас є так. Хоча у Хмельницького, там, на початку, коли ви заходите на Новопечерські Липки, приватна школа і все інше. Але все одно, людина міркує так. Хай буде складно. Тобто має бути складно. Не можна огородити, не можна захистити, не можна, ви знаєте, як я дивлюся, там у мене немає дитини, але як я дивлюся, виховують дітей, бояться, щоб дитина, не дай Боже, мені нещодавно знайома розповідала, як виховують дитину 9-річну. Дідусь каже, я їй трусики їй поперу, і я їй сам вмию, і я їй все, тому що і так в школі їй складно. Вона каже, папа, що ти робиш? Тобто це дитина її сестри. Папа, що ти робиш? Їй же складно, зараз таке життя складне. І оце складне життя я від дорослих людей чую часто. Ми щось якось аж надто занилися. Тобто, коли у нас життя складне було, чому їм має бути легко? Ну, хай буде складно. Хай труси сама пере і вчиться там падати і підніматися. Наших родителів времени було менше. Наших родителів времени було менше. Так. Тому, напевно. А зараз тут ніби, да, ну, життя... Ну, і время було другое. Сейчас есть возможности, которых не было у наших родителей. Конечно. И меняется мир, и хотим мы или нет, но все меняется. И будут эти роботы, может быть, не так, как быстро, как мы. Ну, в нашей крае не точно. Почему нет? Если есть возможность человеку, который родился с талантами, быть там певцом или кем-то еще, почему он должен стоять, быть там уборщиком или еще кем-то, конечно, понимаете? То есть, ну, это... Я же говорю, что хотим или нет, это все меняется. Поэтому и интернет сейчас у них есть, они быстрее развиваются. Да, вопрос в том, что они смотрят в этом интернете и в каком возрасте. Но при этом мы этот процесс остановить не можем. И если есть возможность делать это нескладно, то зачем усложнять? Угу. Ну, то есть тут же тоже должна быть грань, понимаете? То есть не тут вопрос трусов, вопрос там образования, да? То есть тут нужно понимать. Прогресс в просто, вы понимаете, то есть нужна какую-то грань и какой-то баланс найти, понять. Мне кажется, что человек должен, вот ребенок, наша задача, дать ребенку возможность раскрыть тот талант и то, что ему нравится. Если он будет то, что ему нравится, он будет и принимать ответственность за это, и он будет двигаться вперед. А если мы навязываем, потому что я, допустим, не учила немецкий, я хочу, чтобы мой ребенок 100% учил этот немецкий, потому что я знаю, как ему лучше. Нет. Нужно задуматься о том, что же хочет ребенок. Ведь они рождаются уже все с какими-то талантами. Вот нужно и более поэтому того, нужно смотреть. Не просто, нужно их заинтересовывать. Если мы будем усложнять, они будут делать это из-под палки. Понимаете? Конечно. А их нужно вовлекать в то, что происходит. А как мы можем требовать, опять же, от тех же преподавателей в общеобразовательных школах, которые на этих мизерных зарплатах, приходят у них 35 человек класса, которые поднимаются голова. Люба, мы про вас говорим, або спростовуйте это утверждение, потому что вы у нас как раз выкладач таких маленьких детей. Тут мы можем, мы можем взагалі від вас вимагати щось, от в принципі, як ви вважаєте, як викладач? Ну, поки якби на роботі, ну, навіть не вимагати, можливо, якесь прохання більше. А наскільки це вони батьки від вас вимагають і перекладають повністю свої обов'язки? Не вимагають, тому що програма і так, в принципі, насичена. Ні, не вимагають? Займаються більше. Не кажуть, що це від тебе викладача залежить, тому що була колись хвиля, що батьки все хотіли спихнути на викладачів, викладачі кажуть, що ви самі виховуєте там дітей. От мені постійно хотілося дізнатися про цей відсоток. Зараз я прекрасно розумію, що, ну, на одну людину дуже багато, якби, ненавісно в класі дітей, ну, і, ну, більше діти займаються. 24. Можно я просто приведу пример? У меня один ребенок в альтернативной школе. Причем альтернативные школы тоже могут быть разные. Я видела эти школы за границей, изучала этот вопрос. Я нашла школу, которая со мной по ценностям совпадает. Да, и вот одному 8, другому 15. Один учится в альтернативной, другой вот как бы в обычной школе. Я вижу разницу. Я понимаю, что мой 15-летний такой буратино, которого обтесали, и он сам не может ничего сделать, потому что он все это делает из-под палки. А младший, он уже интересуется. Вот. Они выявляют его потребность, они его учат быть лидером, высказывать свои эмоции, да, он может мне сказать, мама, это мое личное пространство, я хочу в нем побыть, вы понимаете? А старше нет, старше он как бы, и я понимаю, что его уже очень сложно в эту систему вернуть, он не будет учиться, потому что там никто не заставляет, там не ставят оценки. То есть они учат так, чтобы ребенок сам хотел это делать. Пытливость ума. Вот, да. Понимаете, ума. Вот об этом речь. А это... как может 60-летняя женщина, которая со своими какими-то амбициями в голове, да, не навязывать ребенку эту проблему. У нее плохое настроение, она его вызвала к доске, просто изнасиловала ему мозг просто. Понимаете, ребенок говорит, ну окей. Я когда училась в школе, у нас была девочка, которую вызвали к доске, и она была не готова к уроку, и она, ну, прям у доски уписалась, понимаете, со страху. Это какой должен быть психологический страх у ребенка, когда она выходит к доске и боится этого позора, этого крика, этих унижений?
Зачем? А потом эта девочка потом вырастает от этих детей? С кучей комплексов. Конечно. Она сама не понимает, почему она не может высказать свое мнение, почему она не может развиваться дальше. Это здесь помимо системы, давайте все-таки вопрос персоналей. Це трошки інше. Це не до вчителя, вибачте. Це до батьків, які її наштиряли так, що вона боїться вийти і про щось допомогти. Я общалась з цією дівчиною, ми знали хорошо цю сім'ю. Вона зараз не общається, вона вже мама сама, у неї дочка. И ну, там все было прекрасно. Нет, там папа просто... холил и лелеял эту девочку, и мама. И это была такая преподаватель, которая очень деспотично психологически давила на детей. Да, есть такие преподаватели. Вы помните, что мы все-таки про Авакова, да? Да. Я дала вам волю и думаю, все-таки бачите, вот с женками, можливо, треба обговорювати все-таки такие темы. Мы о системе говорим, понимаете, о том, что нужно менять систему, а менять систему начинает с детей. Вот мы как бы эту тему... И в результате мы, відштовхнувшись від Авакова, приходимо до того, що ви не діти. Нет. Батьків не будемо звинувачувати. Батьків не будемо звинувачувати винні діти у будь-якому разі, тому що вони мають бути виховані відповідно. Ні, насправді можемо переголосувати. І бачите, як все-таки відповідь на питання очевидна, але може статися так, що до кінця програми хтось поміняє свою думку, і це теж нормально. Тому що дійсно ми говоримо про те, що систему слід міняти. Хтось вірить, що він може її поміняти, а хтось вважає, що тільки гуртом і якось треба об'єднуватися, і один в полі не воїн. За цим столом лунали різні думки. Давайте голосувати, але тільки подумайте реально. Ми на порозі виборів, ми розуміємо, що один нічого не змінить. Проте деякі сказали, що лідери, вони ж у будь-якому разі рулять. У вас багато прикладів, коли лідери рулять? От, дійсно, багато? Так. Да. Уже затертий примір Лі Куан Ю, Сингапур. Бачите, у нас в світі всі, коли ми говоримо про якісь зміни, ми тільки можемо говорити про Сингапур. Тобто інші країни ми чомусь не наводимо, правильно? Просто коли ми говоримо Сингапур, це примір уже настільки обкат. Знаєте, але як його ненавиділи Лі Куан Ю? Може, Аваков постить свої світлини? У нього був час, що змінити. А міняє насправді там багато. Може так бути? Вряд ли. Ми б це побачили. Ми б це побачили, так. Так, результат наприкінці нашої програми. Твердження, в якій сьогодні щось падає на стіл. Твердження, в якій лунало наступним чином, Аваков має піти у відставку, і виникло воно у зв'язку зі смертю Каті Гандзюк. Аваков має піти у відставку. Ми починали і стартували 12-0, а завершуємо ми нашу програму з рахунком 10-2. Далі ми будемо дискутувати, але, напевно, все-таки ці два мінуси, вони за те, що не імена все-таки вирішують історію, хоча був, звичайно, Лі Куан Ю, але його теж ненавиділи, до речі. Бачите, але він лишився і він мав певну стратегію. Отже, на цьому ми сьогодні завершуємо. Якщо ви наступного разу хочете сидіти за цим столом, ви зараз ставите плюс в коментарях на Ісландії. Якщо ви жінка, якщо ви чоловік, ви потрапляєте в понеділок на ефір до Володимира Петрова в програму «12 чоловіки». Там теж свої аргументи, свої теми. Вони то дотичні до наших, то не дотичні абсолютно. І можете, до речі, написати, як ви вважаєте, треба брати легковажні теми. Хоча ні, що я вас питаю, не буде такого в цій програмі. Будемо брати ті теми, які обговорює суспільство. На сьогодні все. Я дякую всім, хто сюди завітав. Дякую. Сподіваюся, у вас лишилися відкриті питання. І тільки відкриті питання дають нам такий поштовх і, власне, енергію до життя. І поштовх до змін. З вами була Тетяна Гончарова.